Олександр Бойко прийшов до церкви і саме тут вирішив вакцинуватися. Каже, зробив вакцину Pfizer першу дозу. Іменно вакцинуватися прийшов все-таки. Церковь є церковь. Вода все-таки священна, не просто так же не пропадає. Це вынуждено, потому что, ну, вроде как с 9 декабря вступает в силу закон, ну, не вакцинировать. Ну, зачем эти проблемы? Просто вакцинироваться, все равно к этому прийдем. Пункт тимчасової вакцинації у Свято-Покровському соборі, що на проспекті Соборному 37, працює з 8 до 13 години. За словами заступниці директора з охорони дитинства та материнства Запорізького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Тамари Дзюбенко, в наявності вакцини CoronaVac, Pfizer та AstraZeneca. Каже, з початку роботи пункту зробили 25 щеплень. Заповнює згоду, те, що вона здорова, її опитують. Міряють температуру, заповнюють в електронну базу, вносять, і потім вже по вибору робиться щеплення. До мобільної бригади входять лікар, реєстратори і медична сестра, яка щеплення проводить, і координатор. У соборі Святої Трійці, що на вулиці Культурній 101А, що у Комунарському районі, станом на 11 годину вакцинувалися 4 людини. Про це кореспондентам Суспільного повідомив лікар-педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Тарас Мартинюк, який працює у складі мобільної бригади. Наразі ми працюємо з 9 години і до 16 планується так. Вакцини є CoronaVac, є AstraZeneca. Є Pfizer. Планується також наступної неділі. Далі треба уточнювати, який там графік буде. Я прийшла спочатку у залі, там у нас була невелика зустріч, бесіди. До ночі дивлюся телевізор, розказують за ці хвороби, що вона не хороша, ця хвороба. Оце перший раз. Я не погано. Ви маєте на увазі після уколу, так? Нормально. Ми в справу медичних заходів не вмішуємось, але під час не виступаємо проти. І отаку от розміщення такого пункту вакцинації в церкві, ми якраз хочемо і це засвідчити. За словами секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, наразі планують створити мобільну бригаду медиків, які будуть виїжджати у віддалені райони міста для вакцинації жителів. А це буде в вигляді автобуса, який буде працювати мобільна бригада, і вона буде виїжджати для того, щоб люди, які не можуть потрапити до центрів масової вакцинації, провакцинуватися практично на місці свого проживання. За словами заступниці директора з охорони дитинства та материнства Запорізького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Тамари Дзюбенко, за день роботи у пункті тимчасової вакцинації у Свято-Покровському соборі щеплення зробили 40 людей. У соборі Святої Трійці вакцинувалося 13 людей, розповіла заступниця директора з медичного обслуговування населення центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Людмила Рулевська. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.